Вам мистецтво, дітям життя. У місті пройшов благодійний аукціон картин. Чиновники, бізнесмени, журналісти, колекціонери та поліціянти зустрілися у боротьбі за предмети мистецтва, доки у гематології дітлахи боролися за власне життя. Скільки грошей зібрали та як вони врятують дітей, розкаже моя колега. 10 тисяч за полотно маца. 3. Продано! Ваші аплодисменти! У маленькому приміщенні 70 картин українських художників. Різні розміри, техніки, настрої. Однак завдання у всіх спільне – привернути увагу покупця. Картини – це лоти, а зібрані від аукціону кошти допоможуть у боротьбі за життя трьом дітлахам, хворим на лейкоз. Якщо раніше ми знали, що батьки хоча б оплачують реабілітацію після хімії, то тепер навіть хімію батьки вынуждені покупати за свій счет. Ілья Рогальчук, 12-літній, півтора року тому він вже пережив лейкоз. Один раз он его уже победил, и полтора года спустя этот лейкоз к нему вернулся. И вот я спрашиваю мамы, сколько, например, вы в последнем месяце просто потратили, вот ударили химией, когда ударили химией, надо восстанавливать почки, сердце, легкие, печень, чтобы ребенок жил и дальше продолжал борьбу. Вона говорить 70 тисяч гривень. Серед покупців жодного байдужого. Майже у кожного на прикметі одразу є картина, що припала до душі. У боротьбі за художні роботи брали участь не тільки дніпровці. Через координаторку до аукціону приєднався благодійник із Києва, який побажав залишитися анонімним. Решта покупців не криються. Я прийшла конкретно купити одну картину, яка мені подобалася. 63-й лот. Осінній кофе. А побачила, от ти влюбилась. Во-первых, кофе, во-вторых, осень, моё время года. Вот отражение веток осенних в кофе, ну, как-то вот зацепило. Я прийшла, ну, щось зробити від себе, внести якусь лепту. Напружувати атмосферу торгів допомагав Борис Філатов. Викладати великі суми за лоти зарплатня міського голови йому не дозволяла. Однак він із азартом включався у боротьбу. Получаю зарплату 4,5 тисячі гривень, знаходиться під таким прицелом, тому, звісно, я не можу купити за 12 тисяч гривень картину, яка составляє 3 моїх місячних оклади. Но при этом я могу поднять цены, поэтому меньше со мной торгуйте, знаете, что я в последний момент соскочу. Спасибо. Аукціон допоміг зібрати більше 200 тисяч гривень. Це більше, ніж очікували. Тож ці кошти допоможуть лікуванню не лише трьох дітей, про яких ішла мова, а й ще деяким, які давно очікували своєї черги. Аліна Цибульник, Макс Бодриченко, новини 9 каналу.